Із ґрунтовки в трасу європейського стандарту 7 головних доріг Павлоградського району до кінця року закатають в асфальт. Наразі відремонтували 2 основні шляхи. Як кажуть чиновники, дороги павлоградських сіл не оновлювали десятиріччями, а деякі вулиці і взагалі не асфальтовані. Загалом, цьогоріч із обласного бюджету на ремонт покриття виділять близько 1 мільярд гривень. У планах оновити 130 вулиць. Межирицкая объединенная территориальная громада Павлоградского района в этом году за счет средств областного бюджета здесь мы ремонтируем 7 дорог. Первые 2 дороги уже капитально отремонтированы, и вместо грунтового направления, по которому раньше не могли проехать машины, эта громада получила 2 новых дороги европейского качества с 5-летней гарантией.